Ну що, машина нашого клієнта, який приїхав пофарбувати капот і передній бампер. Да. Ну давай, кажи людям, скільки ти за це хочеш грошей. $300 за капот с двух сторон и 180 за бампер. Тобі ще И 480 баксів, 1600 гривен снять, поставить, распаковать. тобі ще $500 ти хочеш за дві деталі? Да. А ти подивись, який капот Люди, огромний. будь ласка, напишіть йому в коментарях, А, хто він, що він. А ще подумай, Наживатися знаешь, на что людях. самое прикольное, А. что я еще не знаю, подберем ли мы краску на нее. А ти вже... Хвата, я вам сказал, $1000 Кембрі зібрати, так там даже брат подтянулся. Все. Вот хуже, я хотел написать, мы красную купляли, він сказав, $1000 ремонту, щоб ти розумів, там забита була наглухо. То Ага. там він в $1000 влажується, в цілу машину він пише, що не вложимося. Не вложимося, як ти Ну, думаєш? пише ні. Ну, давай споримо з Жвою. Та ні, ну може і не вложимося, ну просто сама суть, що, ну скільки тут? Ну, йому зараз я привези, він скаже, $800 я зробив. 800. Ну, в нього ціни божеські. Ну, в нього, да, в нього немає такого $300 деталь, тому що у нього нету камери покрасочної. В нього є покрасочний бокс. Конечно, конечно.